На Житомирщині затримали грабіжника жінок. Зловмисник відбирав у представниць слабкої статі сумочки, телефони та планшети. Не нехтував і золотими прикрасами. На жертв полював лише вночі, підходив до самотніх дівчат, затуляв обличчя шапкою і, залякуючи, забрав усе. Кривдником виявився чоловік, що вже має судимість за крадіжки, зґвалтування та грабежі. Не хватало, я не знаю, як це пояснити. Підбіжав, вирвав сумочку і вбіжав. Все. Пішовши ззаду, закривав рукою, яка, як правило, в рукавиці була, різні рукавиці були, рот, щоб особа не могла, жінка не могла кричати, і під погрозою, що буде застосовано насильство, ще водив декілька, там, від десятків до сотні метрів десь за будинки чи в інші місця, і в подальшому вже під погрозою застосування насильства передивлявся майно, яке знаходилося у потерпілих. Наразі затриманий під вартою, йому загрожує до 6 років позбавлення волі.